кінець лютого 2022 року. Це перші дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Почалася окупація території, зокрема, і Сумщини. Найгарячіше було на Охтирщині та Тростянеччині. Але медійники цих районів не припиняли ефіри. А всі інші компанії працювали і зустріли війну на своїх робочих місцях. І навіть такі телерадіокомпанії, які в надважких умовах працювали в Охтирці і в Тростянці, вели мовлення доти, поки дозволяла можливість. Охтирське радіо під обстрілами, охтирський провайдер програмних послуг не припиняв надавати послуги. Це телерадіокомпанія ТВК, послуги кабельного телебачення, інтернет-зв'язку. Там монтажники працювали у перервах між боями, ремонтували пошкоджені магістралі, виїжджали на дуже такій примітній автівці майже на лінію боєзіткнення, ризикували життям, але все ж таки надавали людям свої послуги, за що їм дуже-дуже вдячна. У подібних умовах працювали і в Тростянці. Самого першого дня російської агресії мені на півшосту зателефонував знайомий і сказав одне слово. Почалося. І вже на піввосьму ранку я і звукорежисер, і оператор наш Дмитро Юсупов, ми були вже у міського голови, записували його звернення до громадян, щоб не панікувати. Коли ми вже прийшли на студію монтувати відео, до мене знов-таки позвонили, сказали, негайно йдіть додому, тому що через 15 хвилин колони танків вже будуть у Тростянці. Єдине, що я взяла з робочого стола, це був мій робочий ноутбук і камеру, щоб була мобільна студія у нас. Через пару днів ми почали транслювати єдині новини марафон. І те, що ми могли давати якусь інформацію для жителів Тростянецької громади, ми пускали бігучий строкою. Вже 5 березня почались проблеми з інтернетом і з подачею електроенергії. І вже 6-8 березня 3 рази попали до вежі телевізійної і розбили фідери кабелі, які були на вежі, тому неможливо було вже транслювати телебачення. Потім 8 березня нам казали, що нас шукають російські окупанти для того, щоб ми запустили телебачення і радіо для їх пропагандистських передач. Тому нам порекомендували як на умога швидше виїжджати з Тростянця. Ми уїхали 12-го. Загалом же за час воєнної агресії Росії в Україні в роботі ефірників Сумщини не було випадків розповсюдження неправдивої інформації, фейків або колаборації. Всі інші компанії працювали у штатному режимі, наскільки дозволяла ситуація. Багато хто перейшов майже всі спочатку на трансляцію загальнонаціонального марафону «Єдині новини» і робили ще свої включення своїх оперативних актуальних новин. Час новин варіювався, хто міг робив по 15 хвилин, хто довів потім з часом своє мовлення до 2 годин на добу, але всі наші мовники дуже віддано працювали, жодного факту колаборації в нашій області не було. У відповідь на агресію росіян Україна провела дерусифікацію ефірного та культурно-мистецького простору. Закон передбачає квоту на україномовні пісні не менше 40%. Раніше було 35% до внесення цих змін. Але всі наші мовники, місцеві і регіональні, вони значно перевиконували квоту. І у багатьох у них була 100% квота україномовних пісень в своєму власному ефірі. Тобто збільшення на 5% з 35% до 40% на наших мовників ніяк не вплине. Вони і зараз значно перевиконують ці квоти. Крім того, там є зміна щодо мови ведення передач. Раніше було для регіональних мовників 75%, для місцевих мовників 60%. Але всі мої мовники, всі наші мовники Сумської області давали в ефірі всі свої передачі, особливо новинні, інформаційні, 100% української мови. Оксана Усенко, Віктор Лапченко. Новини Суспільне. Суми.